Засідання конференції трудового колективу ДФНС у ЖНУ відбулося 18 січня в ректораті вузу. В засіданні взяли участь 302 делегати. На порядок денний було винесено два питання – внесення змін до складу делегатів трудового колективу та звіт ректора у ЖНУ професора Володимира Смоланки про роботу у 2021 році. Затвердили порядок денний та підтримали внесення змін одноголосно. З-поміж українських вузів, яких і близько 300, у ЖНУ займає провідні позиції, розповідає Володимир Смоланка. Серед українських вузів ми за різними рейтингами займаємо місця з 11 по 14. Тобто є декілька рейтингів, є QS University Ranking, є U-Multi-Rank Ranking, потім є Green Metrics University Ranking, тобто цілий ряд рейтингів. В частину із них ми потрапили тільки в останні два роки. Організація освітнього процесу змінилася у зв'язку з карантинними обмеженнями. Були змушені міняти форми роботи нашого університету, переходити все більше і більше на дистанційну форму навчання, комбінувати дистанційну форму навчання із очною формою навчання. Тобто ми освоювали нові форми навчання, ми їх удосконалювали, ми освоювали нові освітні програми, відкривали нові спеціальності. Ректор у ЖНУ відзначив успішну наукову діяльність працівників вузу. 19 докторських та 26 кандидатських дисертацій захистили цього року. Видано ряд наукових та довідникових видань. Все більше і більше здобутків ми маємо в науковій сфері. І все більше і більше, зокрема, наших результатів роботи, які відображені в статтях в різних наукових журналах, публікуються в журналах за кордоном. Нерідко не так легко потрапити в ці журнали, бути відібраними саме для публікацій. І от на кінець цього року ми маємо майже 250 статей, які були в минулому році опубліковані в таких високорейтингових журналах. Ця кількість буде ще більшою, оскільки традиційно до квітня ми ще отримуємо інформацію про ті статті, які опубліковані в різних журналах. Важливою є міжнародна діяльність вишу, і цьогоріч вона є плідною, розповідає Володимир Смоланка. Наразі в ЖНУ працює близько 20 грантових програм. Це стосується і академічної мобільності, тобто обміну студентами, обміну викладачами. Тобто наші викладачі їздять, викладають за кордоном, і наші студенти їздять на семестрове навчання і вчаться в різних університетах світу. І з кожним роком також кількість цих студентів у нас росте. Це програми, які фінансуються Європейською спілкою, і нам для нас дуже приємно, що Європейська спілка фінансує саме співпрацю або семестрове навчання, зокрема, різних університетів Європи, саме з нашим університетом. Також вперше в історії університету на спеціальному фонді було накопичено більше 300 мільйонів гривень. В основному це надходження за надання освітніх послуг. Це величезна сума, одна із найбільш великих у нашій країні. Тобто і в цьому плані, а не тільки за масштабом університету, ми є одним із провідних університетів нашої країни. Студенти активно беруть участь у різних університетських заходах та волонтерській діяльності. Також у ЖНУ виграв грант по підвищенню енергоефективності. У зв'язку з цим планується реконструкція 4-го гуртожитку.